Кошеня пропало. Марко Вітлер. Неллі Мерле гукала знову і знову, бігаючи по всій квартирі. «Неллі, виходь сюди, де ти?» Але відповіді від Неллі не було. Здавалося, що вона крізь землю провалилася. «Нам вже час їхати», – сказав тато, поглядаючи знову на годинник. «Якщо ми не поспішимо, я запізнюся на роботу, а ви до школи». Мерле виглядала дуже присоромлено. «Пробач, тату, наступного разу я постараюся більше». Тато кивнув. «Я кажу це щодня. Ви повинні тримати двері вітальні закритими. Таке маленьке кошеня пролазить скрізь. А я не хочу, щоб воно проповзло під кухонні шафи, а потім гризло кабелі за плитою або посудомийною машиною. Це може погано закінчитися». Тато опустився на коліна і зазирнув під диван, крісла та шафи. Проте Неллі не вдалося знайти. Вона, мабуть, обрала ідеальне сховище. «Хай йому грець!» – тато лаявся знову і знову. «Краще я лишу мамі записку, і вона ще раз все обшукає, коли повернеться. Кошеня має бути десь тут». Він одягнув пальто і натягнув на голову улюбленого капелюха, без якого ніколи не виходив з дому. «Та що ж це таке? Що це?» «Щось не так з моїм капелюхом». Тато відчув, як щось подряпало йому голову. Він зняв свого капелюха і зазирнув всередину. Звідти на нього дивилися двоє темних оченят. «Погляньмо тільки на неї», – усміхнувся тато. «У Неллі теж є улюблена шапка». Тато бережно витягнув кошеня із капелюха та поставив його на кіхтедрябку. Переклад з німецької Аліни Джурило.